З Житомира до Одеси днями перлина Чорного моря зустрічала рукопашників з 7 областей нашої країни. На соревнованиях присутствовало, как никогда, 7 областей. Наша область, именно Хмельницкую область, представляла школа «Самсон права» в количестве 35 человек. Відмітимо, що нещодавно подібний чемпіонат відбувся у Житомирі. Там наших рукопашників було більше. Втім, одеський результат виявився кращим. По сравнению с прошлыми соревнованиями, которые мы ездили буквально 2 недели тому назад в Житомир, то людей поехало меньше, а результаты у нас в 2 раза лучше. То есть на 35 человек у нас 46 медалей, а в прошлый раз было 44 медали. 19 первых, 17 вторых и 10 третьих. Мы уже подсчитали по количеству побед, и в этот раз мы одержали 64 победы. Такі результати дозволили серед 7 областей зайняти 2-ю сходинку чемпіонату. Наші спортсмени виступили просто ідеально. Тобто, учитывая те, що тут багато людей, які мають перше місце і в легкому контакті, і в дозовному контакті, тобто я своїх учнів учу завжди бути універсалами. Тобто, якщо є дозовний контакт, виступаємо дозовним. Є легкий контакт, виступаємо в легкому контакті. Ми ще раз і розвиваємо і так називаємо КАДА, тобто технічні комплекси. Тому на будь-яких соревнованнях, де які є версії, ми виступаємо во всіх версіях. Попереду наші рукопашники пропустили тільки господарів змагань. У себе вдома одесити мали чисельну перевагу. Окрім цього, кажуть хмельничани, із суддівством були серйозні проблеми. На цих соревнованнях, як ніколи, чомусь суддівство було, чесно говоря, дуже погане. І, учитывая такий момент, суддів не вистачало. Тому з 12:00 до вечора я вже став реферить і вирішив якусь проблему. У цю неділю чемпіонат з рукопашного бою відбудеться вже у нашому місті. Щоправда, то буде етап відбору до чемпіонату України. Стартує він 15 травня у місті Харків. Ми зберемо велику, хорошу команду, яка ідеально, прекрасно виступить на цих соревнованнях. Тобто, учитывая те, що ми виступали і в Луцьку, і в Житомирі, і в Одесі, і от зараз ми проведемо наші обласні соревнования по рукопашному бою, то цей опит, який ми приобретаємо, він принесе нам великі результати. Тетяна Кукуріка, Юрій Сова. Новини телеканал «Ексклюзив».